Цей котедж, що на березі замерзлого озера, сімейний бізнес, який пропонує мандрівникам ознайомитися зі справжньою Лапландією. Таких у Фінляндії багато, але цей унікальний, він екологічно чистий. Меблям тут переважно понад 30 років. Усіх їх ретельно доглядають, щоб вони прослужили якнайдовше. Також використовують засоби для чищення з натуральних компонентів. Загалом кожен аспект відпустки дбайливіший до довкілля. Ми використовуємо відновлювану енергію. У Фінляндії в цьому плані є вибір. В Олеру електрику отримують завдяки вітру. Усе, зокрема шампуні, екологічно чисте. Розваги, які тут пропонують, також завдають мінімум шкоди природі. Жодних бензинових моторів. Тут можна вирушити на вивчення звіриних слідів у лісі, походити на снігоступах, порибалити, а також скупатися в ополонці. Сім'я хоче навчити гостей дбати про природу. Утім, не всі відвідувачі знають навіть основи екологічного способу життя. Багато хто вже думає про це, але деякі гості не вміють сортувати сміття. Цей курорт бере участь у програмі «Екологічні подорожі Фінляндії», що отримує фінансову підтримку ЄС. Вона допомагає туристичному бізнесові дбати про природу. До 2023 року Фінляндія хоче досягти нульових викидів СО2. Водночас туризм поза великими містами – значна стаття доходу. Саме тому тут докладають стільки зусиль, щоб зробити його екологічним. Тут, у Фінляндії, найбільший актив туризму – природа, а також наш спосіб життя, який тісно пов'язаний із чистим і незайманим довкіллям. Дбають у Лапландії і про світлове забруднення, здебільшого для того, щоб ніщо не заважало насолоджуватися дивовижним явищем природи – полярним сяйвом.